сказати, розповісти вам, як йдуть процеси, але почути, яка ситуація зараз в Луцьку, яка ситуація на Волині. На щастя, це дуже процес люстрації запущені, на відміну від процесів там боротьби, наприклад, з корупцією. Але зараз хочу сказати, що люстрація – це перший крок, це перший маленький крок у цій великій боротьбі з корупцією, і ми його розпочали. Люстрація – це не є покарання. Люстрація – це не є термін якоїсь кримінальної відповідальності. Перша хвиля люстрації, так звана автоматична. Людина займала термін один рік, починаючи з 2010 по 2014 рік, свого посову купності. Один рік займала певні посади, які прописані в законі про очищення влади, вона автоматично звільняється зі своєї посади. Закон не передбачає, так чи так. Закон чітко виписаний. Займала більше року, ти повинна бути звільнена. На превеликий жаль, наші чиновники не хочуть цього читати, ні не хочуть цього слухати. Тобто першу хвилю автоматичної реєстрації було звільнено 398 чиновників. Деякі з них намагаються поновитися на своїх посадах. 174 чиновники було подано позов до суду для того, щоб суд їх поновив на своїх посадах. Волонтери громадського реєстраційного комітету знаходять дуже багато чиновників, які повинні бути звільнені зі своєї посади, але продовжують виконувати свої обов'язки. Наприклад, Державна фіскальна служба. Ми таких знайшли 14 людей. Місяць тому цей весь список цих людей був наданий пану Білоусу, голові Державної фіскальної служби. 20 лютого, це в п'ятницю, до нас звернувся керівник управління, який відповідає за кадри Державної фіскальної служби, і сказав, що він готовий звітувати по тим людям, по тому списку, який ми їм надали. Не знаю, я думаю, що вівторок у мене буде з ним зустріч, і тоді я буду розуміти, звільнені ці всі люди, чи там хтось із них продовжує виконувати свої обов'язки. Пан Єрема пішов зі своєї посади, там прийшов пан Шокін, і почались деякі звільнення. Ми поки цей список ще пана Шокіна не передавали, але ми ситуацію по Генеральній прокуратурі теж тримаємо під контролем. Дуже, скажімо так, важка ситуація по Міністерству внутрішніх справ. На даний момент ми залишили 16 людей, які повинні звільнитися, підпадають під так звану автоматичну хвилю люстрації, але продовжують виконувати свої обов'язки. Це і так славнозвісний міліціонер ваш волинський пан Терещук, який зараз прийшов до нас до Києва. Він теж в цьому списку. Ще одна посадова особа, але це вже відповідальність президента. Пан Кузьменко, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації. По всім критеріям підпадає під закон про очищення влади. Пан Порошенко його звільняти не хоче. Теж позов вже пішов до суду на пана Порошенка. Якщо чиновники думають, що вони пересидять, що вони залишаться в своїх посадах, такого не буде. Для нас нема особистості. Для нас не важливо, хто стоїть за цим прізвищем. Для нас важливо, що закон повинен виконуватися. Зараз іде друга хвиля люстрації. Це перевірка всіх чиновників. З грудня місяця це почали перевірятися центральні органи влади, це міністерство. Також з грудня місяця, з грудня 2014 по грудень 2015 срок перевірки всіх судів в Україні. Тому, коли голови суддів кажуть, говорять, що це не наша компетенція, я кажу вам зразу, вони брешуть. Зараз з лютого місяця почались перевірки в обласних і районних центрах. Це голови обласних адміністрацій, голови районних адміністрацій. З березня місяця починається перевірка їх займів, а з квітня вже там апарату обласних і районних організацій. Тому ми постійно звертаємось до місцевих активістів, будь ласка, слідкуйте за цим. Будь ласка, слідкуйте за чиновниками, якщо у вас є факти, реагуйте, інформуйте вас, нас, і ми будемо вам допомагати. На превеликий жаль, 90% із цих скарг не стосується люстрації. Зрозумійте нас вірно, ми розуміємо, що люстрація – це перший крок. На нас дуже велика відповідальність, на нас дуже велике сподівання у громадськості. Але ми не можемо витрачати і маємо право витрачати час на різні дрібниці. Вибачте, коли люди пишуть, що сусід сусіду показав дулю в мене, і його треба люструвати, вибачте мені, витрачати на цей час просто в нас його нема цього часу. Тому ми звертаємось до всіх. Дуже ретельно ставтеся до підбору цієї інформації. Перевіряйте її 10 разів, прочитайте цей закон. І коли ви будете хоча б там на 50% впевнені, що ця інформація допоможе очистити, люструвати якогось чиновника згідно закону про очищення влади, будь ласка, присилайте його до нас, дзвоніть до нас.
дзвоніть, консультуйтесь з нами, ми будемо оказувати вам всіляку допомогу. Ці процеси, які ми на Волині почали, вони і далі продовжуються, ми збираємо в відділі нашому протидії корупції самооборони, як би мовити, теж іде збір цієї інформації, ми координуємося напряму з громадським міжстаційним комітетом в Києві. Ось. Тому, якщо в когось будуть якісь бажання дійсно передати цю інформацію, чи буде якась потреба в допомозі, ось, то 205-й кабінет в приміщенні Волинської обласної ради, будь ласка, приходьте, там постійно чергують люди. Основна проблема з суддями, я зі своїми колегами говорив, що вони не розуміють, вони ментально не розуміють, що вони ганьба України. Вони відкрито нам при такому спілкуванні кажуть, чого ви нас чіпаєте? Ми що тут самі погані в цій країні? Чого ви чіпаєте нас? Ви тільки цю систему зруйнуєте, кого? Грузинів сюди, литовців привозять? Ну привозьте. Це вони отак у спілкуванні нам кажуть. Зробили юстиційний висновок чисто по закону, що він зачіпив майданівців. Угу. Генеральну прокуратуру висновок послали, в обласну послали. Але що це за закон, коли органом люстрації є вищестояща організація? І що, обласний прокурор буде свою курку, яка звонить яйця нести, люструвати? Мені прийшла відповідь. Він під люстрацію, не підправляє. Люстрували директора школи, який на Майдан, на антимайдан возив, організовував, який заставляв людей вступати в партію регіонів. Люстраційний висновок є. Ми півроку боремося з чиновниками, щоб його зняли з посади. У мене до тебе стоїть питання. Ще Петро Олексійович Порошенко проходить закон люстрації, чи не проходить? Я можу вам дати відповідь. В першому варіанті цього закону посада президента повинна була проходити очищення влади. Але партія «Удар» категорично сказала, що там залишиться Порошенко, ми за цей закон голосувати не будемо. Ну, ми вимушені були піти на цю поступку і виділити звідти Порошенка. Буде рішення Конституційного суду, чи судді заберуть з Конституційного суду, будуть певні висновки Венеціанської комісії, і від цього буде все залежати. Але я зараз не хочу про це говорити. Чому? Тому що давайте ми дочекаємося змін, в якому вигляді буде закон. Тоді можна буде про це говорити. Тобто суди будуть чекати змін все ж таки? Так, вони будуть чекати змін. Дійсно, я вам сказав, що така ситуація, тільки дві людини там було рішення, всі інші поки відмовляють, тому що чекають рішення Конституційного суду. Чому Руденка і Терещука звільнили вже згідно закону, а Терещук Никитюк, це теж був заступник начальника, у вас не звільнені? Чому? А це тому, що по пану Сергію те, що я відповідав. От, цього ми хочемо звільняти, ми звільняємо. Того не хочемо, ми не звільняємо. У мене теж це питання. Чому, я ж вам сказав, чому пан Терещук, він попадає під першу хвилю автоматичної реєстрації. Спеціально сьогодні подзвонив нашим дівчатам-волонтерам і перевірив цю інформацію. Він попадає під автоматичну реєстрацію, але він продовжує працювати. Я кажу це тому, що поки не буде відповідальності в законі, ми цього не змінимо. Вони будуть шукати. До речі, я от не сказав це. Вони ж шукають не тільки ці шпорини, це явно, да, він просто не хоче звільняти і все. А вони шукають, а є ж інші шпорини. Ну всі знають про статус учасника АТО, завдяки тому пану Ісаєнка. Да? Намагаємось перекрити їм цей канал. До речі, я думаю, що в змінах закон буде прописано, що цю індульгенцію. Чому індульгенція? Тому що ми ж пам'ятаємо, що в травні місяці, коли бойові підрозділи вступили і почали кров'ю змивати свою провину, тому і писали, да, їх цю індульгенцію в закон. Але вони почали користуватися. Тому я думаю, що в змінах закон буде прописано, що цю індульгенцію отримує тільки учасник бойових дій. Ти можеш бути загальним учасником антитерористичної операції, але тільки учасник бойових дій отримує індульгенцію.